Я, власне, хотів би повернути таки до попередньо визначеної теми. Тема звучить, нагадаю, консолідація демократії. Причому я хотів би ще звернути увагу, що, причому прошу дуже вдуматися, що є велика різниця між консолідацією демократії, є особливий термін, і консолідацією демократів. В першому випадку, наскільки я це зрозумів, і, власне, цю позицію більш усього висвітлив Тарас Данько, значить, консолідація демократії – це якраз створення того середовища, в якому демократія працює. А консолідація демократів – це спроба певним чином об'єднання якихось спільнот, особистостей і так далі. По аналогії, закоханість – це коли дивляться один на одного. Кохання – це коли дивляться в одну сторону. Тобто я от дуже хочу, щоб ми зараз все-таки більше зосередились на про консолідацію демократів постійно кажуть і ні до чого це не приводить. Як вони не консолідувалися, так і вони і не консолідовані. Можливо, не там ми шукаємо консолідації. Треба об'єднувати не людей, не спільноти, а об'єднуватися навколо, єднатися навколо якоїсь спільної справи. Якраз в напрямку консолідації демократії. Тепер декілька слів стосовно практики. Тих, мені дуже сподобалися тези Тараса стосовно тих трьох чинників. Це творення процедур. І я хочу сказати, значить, що якраз громадські організації, громадянське суспільство тут має достатньо зараз повноважень, немає тільки наснаги і бажання. Для того, щоб впливати на владу не тільки в режимі геть до гіляки, але і у творенні цих процедур, і в лобіюванні цих процедур, і в впровадженні цих процедур у життя. Другий чинник, нагадую, це стосовно того, щоб створювати середовище, в якому недотримання демократичних процедур веде автоматично політика у забуття. Власне, знову ж таки, ще раз сподобався мені той приклад, який, здається, львів'яни казали, в Англії немає конституції, але там є середовище, в якому звичаєвим правом ця демократія діє. В інших країнах, до речі, згадували про Німеччину, я ще чув висновки істориків, що найбільш демократичною конституцією в історії сучасній була якраз сталінська конституція 1936 року, і ми знаємо, який режим вона освячувала. Тому тут якраз громадянське суспільство повинно єднатися в взаємодії, і це буде якраз шлях до консолідації демократії, і якраз воно повинно займатися тим, що характеризує кохання, а не закоханість. Дивитися в одну сторону, робити спільну справу. Не єднатися особистостям, не єднатися партіям, організаціям, а єднатися навколо виконання одних справ. І нарешті останній, третій чинник про еліти. Значить, тут я хотів би сказати, давайте підтримати і тих доповідачів, які казали про політичні консерви, про існуючих політиків, про те, що вони вже певним чином виконали свою історичну місію. Так от, я бачу тут завданням громадянського суспільства всіх нас як інтелектуалів не чекати і не долучатися до якихось там об'єднавчих процесів, все рівно це ні до чого не приведе, а мати гідність самим ставати елітою. Тобто, якщо ми самі будемо на певному високому рівні вимог стосовно демократії, то і з'являться ті національні лідери, які будуть, за яких нам буде дійсно не соромно. Просто, знову ж таки, для аналогії нагадаю, геній Пушкіна проявився в Росії в той час, коли кожен двірник писав вірші. І у нас з'являться нормальні політичні лідери, коли в нас кожен громадянин, або принаймні громадські активісти, будуть на досить високому рівні інтелектуальному і технологічної готовності жити в умовах демократії і творити демократію. Дякую за увагу.